Всі антисептики зараз розібрані в інтернет-магазинах і в аптеках. І якщо ви, як і ми, не дуже просто змогли знайти антисептик, ми для вас сьогодні підготували такий рецепт. Пакет, який ми збирали цілий сьогодні день, рецепт Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це спирт, це гліцерин, замість якого у нас сьогодні ось цей прекрасний флакончик із гелем алоє вера. Тобто це такий замінник в нинішніх умовах, звичайна вода дистильована і також вітчизняний перекис водню. Найбільше має бути спирту, це мають бути 60%, не менше, не 40%, тому що, наприклад, звичайна горілка або джин може не підійти. Ми маємо сюди налити 3,5 ось таких от склянки. Це 830 мл. Робимо ми з вами цілий літр антисептику, аби вистачило і вам, і нам, і родині, і якби для всіх. Ми робимо перекис водню. Це буде не дуже просто його відкрити, але перекис у нас має бути... А я зубами. Буквально 3 столові ложки. Так, з перекисом ми теж закінчили. Алоє вера або гліцерин, якщо вам пощастить його знайти, має бути на цю пропорцію 1 столова ложка. Трошки перемішуємо і доливаємо буквально пів склянки води. Це тут трошки менше склянки, тобто трошки менше, ніж те, що є тут. Так, тепер головне це все ретельно перемішати. Трошки буде такий осад, це через гліцерин, але це нормально. Наливаємо наш флакон. Отже, давайте ще фінальний один такий шейк зробимо. Найголовніше, як ВООЗ рекомендує обробляти руки цим антисептиком. Це має бути не менше 30 секунд, аби всі руки були вкриті цим. Насправді треба використовувати мінімум 3 мл, і це десь 25 таких пшиків. Я пробую собі це зробити. Пробуємо отак от. І потім головне отак от дуже довго, ретельно обробляти руки, поки воно все не висохне. Отже, пропоную, Ксені, спробувати тобі. Можна додавати ефірні олії, м'яти, апельсину, все, що на ваш смак і розсуд. Але головне, щоб спирту там було найбільше, не менше, ніж 60%. У нашому випадку це десь 80%, тобто ми захищені.